Міська влада Авдіївки вдячна всій Україні за гуманітарну допомогу, яка почала надходити відразу після обстрілів міста. Але просить більше не надсилати харчів та одягу, оскільки жителі вже не мають у цьому потреби. 70% авдіївців отримали продуктові набори, до яких входять печиво, макарони, консерви, чай та варення. Зараз на складах залишилося багато питної води, цукерок, овочів та круп. Водночас, як і раніше, Авдіївка потребує будматеріалів для відновлення зруйнованих будинків. Їх близько 400. Будівельні матеріали від цвяху, закінчуючи шифером, да, всякими там гіпсокартонами, всім це потрібно. Але ж ми вже об'явили, що більше не візіть, будь ласка, одяг і не візіть продукти харчування.